Розплата за 4 вкорочені життя. Голосіївський районний суд має оголосити вирок водію, який влітку спричинив смертельну ДТП на столичному шосе. Наслідок аварії загинула майже вся родина. Батько, мати та двоє дітей. Вижити вдалося лише одному хлопчику. Для обвинуваченого Антона Жилепи прокуратура просила 10 років ув'язнення. Чи задовольнив суд такий вирок, розпитаємо у Катерини Банько. Вона зараз з нами на зв'язку. Катю, вітаємо. Чи є вже рішення суду у цій справі? Якщо так, то яке? Вітаю, Олесю. Суд повністю підтримав позицію обвинувачення та засудив винуватця ДТП Антона Жилепу до 10 років позбавлення волі разом з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 3 роки. Суд також у повному обсязі задовольнив цивільний позов потерпілих про відшкодування моральних та матеріальних збитків. Через карантин судове засідання проходило в закритому режимі. Загалом журналістів туди не пускали, так само, як і нашу знімальну групу, нам довелося чекати вироку суду тут, на вулиці, під стінами суду. На засіданні був присутній обвинувачений, суддя та прокурор. Суддя зачитав вирок. Також на суді, як я вже сказала, була присутня сторона потерпілих, зокрема, і брат загиблого у тій страшній ДТП, і нам вдалося з ним поспілкуватися з приводу того, чи вважає він такий вирок справедливим. Нагадаю, що це вирок був 10 років позбавлення волі. Зараз я прошу пряму мову. Ви розумієте, я розумію, що за такі, за таке, скажімо так, вбивство, да, в прямому сенсі цього слова, 10 лет – это так, ни о чем. А довічне ув'язнення могли дать? Ну, я так понимаю, что если бы в свое время подобного рода нарушения были бы переведены из разряда административных в уголовные, то, возможно, и дали бы. Но поскольку у нас такого не случилось, имеем то, что имеем. За словами брата загиблого, свою вину визнав та попросив пробачення у потерпілих, у, власне, брата загиблого. Нагадаю, смертельна ДТП, у якій загинули двоє дітей та двоє дорослих, сталася 12 липня цього року на столичному шосе. Обвинувачений, перебуваючи за кермом Mercedes-Benz, допустив зіткнення з автомобілем, що рухався в попутному з ним напрямку, після чого виїхав на зустрічну смугу, де протаранив автомобіль Hyundai Tucson. Внаслідок зіткнення постраждала сім'я з 5 людей, вижив лише один хлопчик 12 років. Водія тоді затримали на місці події. Згідно з результатами експертиз, він перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. 22 жовтня 2020 року Київська міська прокуратура скерувала обвинувальний акт до суду. Останнє засідання по цій справі, власне, до цього засідання відбувалося 29 жовтня, де і, власне, на цьому засіданні мали зачитувати вирок, однак пішли тоді судді на речу кімнату, засідання перенесли на сьогодні, а от сьогодні зачитали такий вирок. Поки наразі така інформація, передаю слово вам.